З нагоди 60-річчя полтавської письменниці, фотографа та бібліотекаря в обласній читальні влаштували творчий захід, присвячений поетичній і фототворчості жінки. Організатором виступила сама ж ювілярка. Хочеться, щоб саме от з нагоди мого 60-річчя це було свято для усіх присутніх в залі. Тобто я представлятиму сьогодні три свої, скажімо так, міні-проекти, які ввійшли в один великий проект. Я так і назвала проект «Трилогія». До проекту «Трилогії» увійшли презентація пісні на вірші Галини Вовченко, фотопоетичний календар та презентація відео про новорічний проект ювілярки «Поетична ялинка», який складався з 14 заходів і проводився у Полтавській області. На свято завітав полтавський композитор, автор і виконавець багатьох пісень Володимир Раковський. Саме на його музику покладені вірші Галини Вовченко. Та цього дня композитор прийшов з особливим подарунком для ювілярки. Сьогодні буде звучати прем'єра, Віра Мовчана співає «Я кохаю свого чоловіка». І сьогодні я приніс їй аж 6 пісень і написав такі вірші. За кожні 10 років, прожиті у любові, дарую я по пісні, хай музика звучить. І зичу тобі, Галя, здоров'я, щастя, долі, такої, щоб творила і цінувала мить. Володимир Раковський розповів, що з Галиною Вовченко знайомий з середини 90-х років і неодноразово писав музику на вірші авторки. Колеги ювілярки також підготували деякі сюрпризи – це фотоколаж та бібліографічний список літератури. Відділ краєзнавства підготував бібліографічний список літератури, присвячений творчості Галини Васильівни Вовченко. Тут зібрані всі видання Галини Васильівни, це як збірки поезії, так і збірки там, де вона як співавтор. І також інформація про Галину Васильівну. Бібліографічний список літератури призначений для широкого кола читачів. До списку увійшла література 1989-2017 років. Нинішній захід пройшов під назвою «П'ю серцем кожну днину», а це останні рядки з вірша, що увійшов до книги поетеси, яку незабаром видадуть. Останній вірш, який закінчує цю книгу, там живу. П'ю серцем кожну днину, бува гірку, бува ніяку, та я за всяку Богу дякую, до дна, до краплі п'ю однаково, святкую щастя, будь людиною.